Поки малюки в садочках безпечно граються і плачуть за матусями, міські управлінці міскують, як подбати про їх безпеку. Захистити найцінніший скарб вирішили освітяни у зв'язку з подіями в країні. Вільний доступ до садочків у Хмельницькому скоро обмежать. Найкращий можливий варіант забезпечення безпеки дошкільних закладів – це закриття на період цілого дня після того, як діти зайдуть у дошкільні групи, додаткових входів. І робочим залишити на весь період робочого дня лише один центральний вхід. Як гарантувати безпеку дітей, кожен садочок вирішує самостійно. Хтось пропонує усім батькам зробити магнітні ключі, хтось поставити камери відеоспостереження і охоронця. Але найоптимальніший варіант – встановити домофон, вважають в управлінні освіти. Для того, щоб посилити безпеку і охорону ось цих додаткових входів, завідувачі дошкільних закладів вбачають можливим встановлення кнопок, які домофонних кнопок, які дадуть можливість закривати за потребою вхід і відкривати тоді, коли діти виходять на прогулянку. Ми проаналізували, і це є, до речі, ще й одним із найдешевших варіантів створення ось такого обмеженого проникнення до приміщень сторонніх осіб. Дошкільний заклад номер 20 «Білочка» в центрі міста. Тут 8 входів, 6 з них постійно відкриті. Завідуюча Антоніна Васильівна каже, що навіть у мирний час були випадки, коли сюди заходили заблукалі. Дуже замітно, хто як йде і чого йде. Як правило, ми не помиляємося. Хтось йде, я питаю, а до кого ви йдете? А він каже, мене попросили, а в якій групі? А в такій групі? А хто? Я ще, а бачу, що вже. А прізвище назвати не може. Бігає. Та, у нас таке бувало. Скоро у цього малюка з'явиться конкурент. Проте вже без зброї і охороняти він буде не пісочницю, а вхід у садочок. Таке рішення прийняли на загальних зборах. Враховуючи специфіку садочка, садочок у нас великий, є декілька входів, ми зупинилися на тому, що будемо вводити до штату охоронця. Коштів на отримання охоронця батькам не шкода. Я готова без проблем платити за цю послугу, тому що я розумію, яка ситуація, і я буду спокійна, і буду йти спокійно на роботу, і буду задоволена. Проте пані завідуюча не хоче в скрутний час обтяжувати батьків додатковими виплатами. Де взяти кошти на зарплату новому колезі, вже знає. Це будуть гроші спецрахунку, спецкошти. Ці, що ви сплачуєте за додаткові освітні послуги. Наразі в жодному садочку міста поставити системи захисту ще не встигли. Користуючись нагодою, управлінці просять батьків з розумінням поставитись до такого рішення. Хочу сказати, і щоб вони з розумінням поставилися до даної проблеми, яка у нас існує. Зрозуміли те, що цей крок вимушений, і він передбачає в першу чергу створити умови, аби безпечно почувалися їхні діти.